Рак молочної залози. Щороку цю хворобу діагностують у понад мільйона жінок у світі. Лише на Житомирщині таких зареєстровано близько 23 тисяч. І щороку ця цифра зростає більш як на 2 тисячі. За словами лікарів, найчастіше на рак молочної залози хворіють жінки після 50 років. Однак зізнаються, хвороба молодшає. У цьому переконалась і 22-річна Олександра. Як-то прийшла в лікарню. Просто на обследование посмотрела, там такая вывеска была, что проверяйте, девушки, ваши груди, смотрите, прощупывайте. И вот один раз пришла домой после такого похода в больницу, посмотрела, пощупала и нашла вот одну фиброаденомку. И она мне показалась такой большой. Я пошла, сделала маммографию по совету доктора, пошла к маммологу, все определили. Говорят, вот, доброкачественное, все, все хорошо, все вылечим, все сделаем, вырежем. Ну і от зараз от вирізали, все нормально. За два тижні перебування у диспансері дівчина каже, набачилася різного, тому нині застерігає інших. Очень советую проверять свои груди, не бояться, потому что если затягивать это все, это очень страшно, так как есть столько здесь в отделении людей, вот когда отрезали груди, когда не вовремя это определили и держали до последнего, и все-таки пришлось отрезать. Девушек вот в таком возрасте, да и старше, нужно проверять, чтобы остатися здоровою, щоб вовремя отак от удалили і не було далі проблем. Таких, як Олександра, у мамологічному відділенні Житомирського обласного онкологічного диспансеру більше 40. За словами завідуючого відділенням пана Дмитра, за останні 9 місяців зробили близько 500 операцій, з яких 217 стосуються молочної залози. Саме тому медики наполягають, ранні діагностика хвороби – запорука успішного її лікування. Жінки до 40 років мають проходити раз в рік УЗІ молочної залози. Обов'язково. Гінеколог, мамолог. Жінки після 40 раз на 2 роки проходять мамографію. Ось тільки тоді ми можемо щось говорити про якесь раннє виявлення раку молочної залози. Разом із тим лікарі кажуть, розвитку раку молочної залози передує й низка захворювань та факторів. Перше – це малорухомий спосіб життя. Це неконтрольована вага у жінок. Падіння. Це вживання алкоголю, розлад функціональні, тобто ендокринні, щитовидної залози, розлади яєчників. Це все ті фактори, які сприяють. До речі, хочу сказати жінкам, щоб не дуже захоплювалися солярія, тому що доказано, що жінки до 35 років, які приймають солярій, на 75% частіше хворіють раком грудної залози. Фіброаденома молочної залози. Фіброзна кістозна мастопатія, тобто за якими треба, які треба лікувати, за яким треба спостерігати і своєчасно діагностувати. Медики кажуть, в обласному онкодиспансері можна отримати весь спектр лікування молочної залози. Хіміотерапію, хірургічне, радіологічне лікування. Ба більше обстеження безкоштовні, заплатити доведеться за мамографію, поза як плівка для знімка коштує близько 150 гривень. Рентгенолог пані Людмила показує, як працює мамограф та роз'яснює, задля чого робить знімки під різними кутами. Це права, пряма, так як я вам казала, лягає грудь. А це косі снімки. Для чого робляться косі? Виводиться грудна мишця разом з лімфовузлами. І ми бачимо, чи є вони збільшені, чи вони не збільшені. І патологія, яка не війшла в прямому снімку, бачите, не вся грудь заходить. Ми дуже гарно бачимо на косих снімках. Якщо мамограф новенький, то апарату для УЗД вже перевалило за 10 років. Проте лікар Олексій запевняє, це не позначається на якості проведення обстежень. Не надто сучасний, але він, ну, його можливостей достатньо для того, щоб робити діагностику захворювань молочної залози. Разом із тим лікарі все ж кажуть, від сучасного устаткування не відмовилися. На сьогоднішній день у нас є 3 ультразвукових апаратів. Приблизно вистачає, але бажано би і устаткування, і обладнання би це поновіше, сучасніше було. І може би ще б за 2 апарати, можливо, навіть відділення поставити, щоб якусь доброякісну патологію забирати на себе і діагностувати його в відділенні. Однак поки це залишається на рівні думок, тому що державної програми онкології наразі немає, а фінансування з обласних, державних та чорнобильських фондів ледь вистачає на закупівлю хіміопрепаратів. У нас заявка на 2017 рік була приблизно більше 7 мільйонів хіміотерапії, більш ніж на 7 мільйонів гривень. Крім того, ми отримуємо
кошти за Чорнобильським фондом, за кошти МНС. Приблизно 3,5 мільйона виділяється на цю програму на закупівлю хіміопрепаратів і дороговартісних препаратів. Третє – це є кошти обласного бюджету. На жаль, не так багато в цьому році нам виділили кошти, але все одно, хоч трошки, але ми закуповуємо. Попри все, каже Тарас Волков, нині ведуть перемовини з обласною владою та прописують можливі програми для кращого функціонування онкологічного диспансеру.